Допомогти аграріям українські сільгоспвиробники працюють на застарілій техніці, більше 80% якої не відповідає сучасним вимогам. Як наслідок, щороку вітчизняний АПК втрачає більше 20% продукції. Тим часом в Україні діє понад 40 заводів, які випускають сільгосптехніку, і вона може забезпечити більшість технологічних процесів у різних галузях. Торік продукцію цих заводів експортували на майже 2 мільярди гривень до 74 країн світу. Наші ж аграрники працюють на старих комбайнах та тракторах, адже їм банально бракує грошей, щоб оновити парк. Допомогти агропромисловому комплексу взялися урядовці. Нині вони організували спеціальну нараду. Треба допомогти селянам відповісти на запитання, де знайти ресурси, як використовувати оптимальну систему лізингу. Ми задумались про те, щоб цього року створити аграрний банк. Як зробити так, щоб він став активним учасником ринку і активно сприяв би розвитку сільськогосподарського машинобудування. Інша проблема – якість наших сільгоспмашин, адже поки українська техніка по якості суттєво поступається імпортні. Міністр АПК Микола Присяжнюк каже, іноді українці намагаються заощадити і купують іноземні вживані комбайни. Якщо сучасна іноземна техніка, вона в експлуатуватися може 15 і більше років, але в зв'язку з тим, що бажання витрати менше коштів, наші сільгоспвиробники, особливо середнього рівня, купують за кордоном техніку в бувшому використанні, і це і скорочує термін роботи, і якість цієї техніки, тобто тут є свої застереження. Щоб розвивати українське виробництво, працюють і над законами. З 2011 року вже звільнено від оподаткування прибутку підприємства машинобудування для АПК. До 2017-го також не обкладається ввізним митом матеріали для сільськогосподарського машинобудування, що не виробляється в Україні. Ми зараз допрацьовуємо оптимізацію митно-тарифного та податкового регулювання щодо можливості сплати ПДВ по моменту реалізації вже зібраної техніки на наших підприємствах. Я ще раз говорю з задоволенням, що ряд підприємств наших працюють по мультизборочному принципу, тобто нам вдалося іноземні компанії об'єднати на одному-двох підприємствах. Відтак, до 2017 року Міністерство АПК поставило собі за мету забезпечити українських аграрників 2,5 тисячами одиниць комбайнів та 20 тисячами тракторів українського виробництва.